Цими днями у Тернополі перебуває пересувний цирк «Кобзов», у розважальній програмі якого виступи диких тварин, зокрема бізонів, верблюдів, зебр та кенгуру. На підставі скарги громадян про можливе порушення співробітниками пересувного цирку поводження з тваринами, працівники Держекоінспекції прийшли на перевірку. Однак циркачі в категоричній формі відмовили інспекторам. Ми йшли проводити законну перевірку у відповідності до закону про основні засади здійснення державного контролю. Ми маємо ці повноваження прописані в законодавстві, ми маємо ці повноваження прописані в положенні про державну екологічну інспекцію, ми маємо ці повноваження у відповідності до закону про охорону навколишнього природного середовища і мали здійснити ці повноваження. Це була позапланова перевірка по конкретному факту. Вони не мали права нас не допустити. За те, що вони не допустили, вони були притягнуті до адміністративної відповідальності. Працівник цирку, який відмовився нам називати своє прізвище і посаду, Денис пояснює відмову тим, що Держекоінспекція не мала відповідних документів на здійснення перевірки. Вони прийшли з перевіркою на даний момент, на який були порушення. В первую очередь направление у них было, но у них не было состава комиссии. Кто входит в состав комиссии? Просто пришли два человека, которые показали документы, и мы хотим проверить. Все. За три дня до этого у них был свободный доступ, они спокойно заходили, у меня есть даже фото-видео съемка, где они фотографировали животных, то есть у них был свободный доступ. Те самые люди были, которые пришли через три дня. Чоловік стверджує, що усім тваринам, які перебувають у цирку, забезпечують гідні умови утримання. А те, що наразі використання тварин саме у пересувних цирках є поза законом, не визнає. Я знаю, єдине, що цей закон якби в кавичках прийнятий, але офіційно він не вступив в дію. Чому? Тому що його не виложили в групу, ну не в групу, в інтернет, на сайт, да, офіційно. Ми не використовуємо ніяких пльоток, ніяких ремней, ніяких ошейників, нічого, у нас цього нету. Тому у нас завжди відкритий доступ до тварин. Адвокат Тетяна Семо стоїть на стороні захисту тварин. Каже, що закон, який забороняє пересувні цирки, діє і поширюється на всіх громадян України. В квітні 2015 року внесені зміни відповідно статтю закону України про захист тварин від жорстокого поводження, згідно якого заборонено діяльність і використання тварин, раніше заборонено використання тварин в пересувних звіринцях, виставках, та відповідно цирки підлягають під це визначення. Ми поцікавилися, чому, попри заборону законом, у Тернопільській міськраді все ж видають дозволи на розміщення пересувних цирків із тваринами. Наразі отримати пояснення нам не вдалось. Однак голова прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич пообіцяла дати офіційну відповідь у понеділок. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.